буде такий флешмоб, коли мами будуть годувати одночасно біля хвилини разом дітей груддю для привернення уваги до того, що це нормально, це не соромно, це правильно. Взагалі це цікаво, тому що я колись теж була учасницею такого флешмобу, нещодавно переглядала відео, і моя дитина навіть перегляд каже: мама, не вже це я бачу себе зі сторони, у нас немає фотографії, але це класно. Раніше я долучалася просто як годуюча мама, зараз наразі я консультант з грудного вигодовування, і грудне молоко – це найкраща їжа для дитини. У нас буде нагородження вагітної року, якому протягом року наша громадська організація «Світанок» обирала з циклу «Краса в очікування». Ми фотографували щомісяця наших жінок, обирали вагітну місяця, серед вагітних місяця обрали вагітну року, вона вже є переможниця, а вагіт, а животик року – це теж був конкурс, де ми розмальовували животики, так. І є переможниці місяця, но переможниця року буде обиратися саме у нас на святі, на заході, шляхом голосування, де кожен хмельничан може долучитися і допомогти нам обрати оцей животик року.